коли у нас спека, то саме більше викликів у нас буває десь в ранішній період, так, коли люди йдуть старші в церкву, і дуже багато викликів буває в церкву, в різні церкви. Ну, а так, в основному на ринку багато викликів буває в транспорту. Люди, значить, виходять з транспорту і обморочні стани. Також час пік для швидкої – вечірні години, коли люди повертаються з дач. Там вони проводять багато часу на сонці, тому перегрівання та поганого самопочуття не уникнути. Особливо обережними у спокійні дні мають бути батьки. Тривале перебування дітей на сонці не оздоровлює їх, а навпаки послаблює імунітет. Таких звернень, кажуть у станції швидкої медичної допомоги Тернополя, не бракує. Вірною ознакою канікул залишається дитячий травматизм. Влітку діти потребують надмірної уваги, особливо, якщо їм доводиться самостійно переходити дорогу. Відколи температура повітря на Тернопіллі опустилась на кілька градусів і місцями випали дощі, викликів швидкої допомоги поменшало, кажуть медики. В основному, якщо спекотні дні, то до 200 в нас викликів, а якщо, наприклад, пройде дощ і трошки не така спекотна погода, то 180-160 викликів за добу. Хоча у прохолодні дні дихати легше, зміна погоди також не завжди на користь. Чи не найбільше пацієнтів, які звертаються за допомогою до медиків у будь-яку погоду, мають серцево-судинні захворювання. Додаються влітку і сезонні звернення. Зараз побільшали викликів з алергічними реакціями різного роду і, відповідно, приступ бронхіальної астми, де якраз от алергічні реакції провокують їх на укуси комах, на якусь траву, на алергени в харчові чи якісь там хімічного походження. Часто ситуацію ускладнюють самі пацієнти, нехтуючи самопочуттям та займаючись самолікуванням. Якби люди вчасно звертались до лікарів, багатьох смертей вдалося би уникнути, каже Ганна Мончак. І просить ставитись до медичних працівників з повагою. Криком, нецензурною лайкою чи ображанням диспетчера вони не прискорять виїзд швидкої допомоги. В будь-якому випадку завжди треба чітко відповідати і спокійно, відносно, як силу можна, чітко і правильно відповідати на всі запитання диспетчера. Диспетчер перший повинен завершити розмову фразою «Ваш виклик прийнято, по можливості зустріньте швидку». Хоча бригад швидкої медичної допомоги у Тернополі чергує достатньо, в середньому півтора десятка, чимало викликів безпідставні, кажуть медики, і просять також повідомляти, коли пацієнту стає краще і необхідність у швидкій відпадає. А людям із хронічними захворюваннями радять частіше відвідувати своїх дільничних лікарів. Кожна хвилина, яку затрачають медики швидкої допомоги на пацієнта, котрий цієї допомоги не потребує, може коштувати комусь життя.